Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 287, і завдання у нас наступне. Відстань між Києвом та Одесою 480 кілометрів. Із цих міст назустріч один одному виїхали два автобуси. Яка відстань буде між ними, коли один автобус проїде 217 кілометрів, а другий на 5 кілометрів більше? Давайте для того, щоб почати розв'язувати цю задачу, намалюємо схему, яка нам більш наглядно покаже умову задачі. І так у нас є, давайте зліва Київ запишемо, а справа нехай буде Одеса. І сказано, що відстань між Києвом та Одесою 480 кілометрів. Так і запишемо. Оця відстань 480 кілометрів. Із цих місць назустріч один одному виїхали два автобуси. Яка відстань буде між ними, коли один автобус проїде 217 кілометрів? Нехай це буде перший автобус, який виїжджає з Києва. Це відстань буде, він проїхав 217 кілометрів. А із Одеси в Київ, тобто на зустріч першому автобусу, другий автобус на 5 кілометрів більше. Так і запишемо. На 5 кілометрів більше. Ніж перший. Ну, так і запишемо, покажемо. Треба знайти, яка відстань, ося відстань, буде між ними, коли вони проїдуть указані в задачі відстані. І так, давайте почнемо розв'язання. І так, перша дія, перший крок, нам потрібно визначити, скільки кілометрів проїхав другий автобус. Ну, сказано, що він проїхав на 5 кілометрів більше, ніж перший, а перший проїхав 217 кілометрів. Тобто, до 217 треба додати 5, ми отримаємо 222 кілометри. Це проїхав другий автобус. В нашому випадку другий автобус їде із Одеси до Києва. Далі. Другий крок. Нам треба визначити, скільки разом проїхали перший і другий автобус. Оскільки на попередньому кроці ми визначили, яку відстань проїхав другий автобус, а відстань першого нам дана з визначення. Маємо. Перший автобус проїхав 217 кілометрів. А другий проїхав 222 кілометри. Давайте зробимо це додавання в стопчик. 217 плюс 222. 7 плюс 2 – 9. 1 плюс 2 – 3. 2 плюс 2 – 4. Тобто 430. 9 кілометрів. Це проїхали перший і другий автобуси разом. Перший і другий автобуси.
разом. Ну, а якщо так, якщо ми знаємо, яка відстань між Києвом та Одесою і як відстань, загальну відстань, яку проїхали перший і другий автобуси разом, то якщо ми від 480 кілометрів віднімемо відстань, яку проїхали перший і другий автобуси, ми і визначимо ту відстань, яка буде між ними після таких переміщень. Ну, давайте запишемо. 480 мінус 439. Зробимо це. 480 мінус 439 буде. Від 0,9 відняти не можна. Позичаємо одиничку старшого розряду. 10 мінус 9 буде 1. Тут 8 мінус 3, 5. І одиничку ми позичили. Буде 4. 4 мінус 4, 0, 0 напишемо. Маємо 41 кілометр. Це є відстань між автобусами. Пишемо від. Між автобусами. І так запишемо відповідь. Яка відстань буде між ними, коли один автобус пройде 217 кілометрів, а другий на 5 кілометрів більше? Відповідь. 41 кілометр. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.